В одній з минулих передач ми повідомляли вам, що Національним агентством з питань інформатизації при президентові України було взято курс на підтримку українського виробника в сфері інформатики. Про це було заявлено на брифінгу для журналістів 2 тижні тому. Для того, щоб з'ясувати, в якому стані знаходяться справи зараз, 17 липня Національним агентством було влаштовано круглий стіл, в якому взяли участь представники провідних українських компаній, виробників програмного та апаратного забезпечення. Головною метою круглого стола був обмін думками та досягнення порозуміння в такому важливому питанні, як підтримка українського виробника. Але перше, що здивувало учасників цієї зустрічі і особливо журналістів, це те, що від організаторів так і не вдалося почути чіткого визначення, хто ж вважається вітчизняним виробником. Незрозуміло в такому випадку, кого ж збираємось захищати. Особливим порядку денному стояло питання про проведення міжнародних тендерів. Пан Матов, голова Нацагентства, заявив, що завдяки зусиллям його відомства українські фірми будуть мати 15% перевагу перед зарубіжними компаніями, а отже і більше шансів перемогти в конкурсі. Та представників українського комп'ютерного бізнесу цікавило не тільки це питання. Основну увагу в своїх виступах вони зосередили на проблемі оподаткування. «Ми не вимагаємо для себе якихось особливих умов», – заявив керівник відомої фірми «Квазар Мікро» пан Уткін. Просто сучасні ставки оподаткування стимулюють не виробництво в Україні, а імпорт продукції з-за кордону. Отже, якщо ми не хочемо загубити українського виробника, то треба принаймні поставити його в рівні умови з закордонними фірмами. Перш за все, це стосується оподаткування. І вирішення цієї проблеми, на думку присутніх, першочергове завдання Нацагентства, яке викликалось стати посередником між комп'ютерним бізнесом та законодавчим органом. Введення ж пільг у оподаткуванні, на думку фахівців, могло б швидко розширити ємність українського ринку інформаційних технологій, дати старт його швидкому розвитку. За пропозицією Нацагентства, такі зустрічі погодились проводити регулярно, але можна було почути і сумніви до їх доцільності. Адже скільки подібних круглих столів вже було, скільки чудових рішень не приймали, а віз і нині там. Безумовно, будь-яке рішення вимагає часу та серйозних розрахунків. Але якщо й далі затягувати з вирішенням цієї проблеми, то вже найближчим часом рятувати буде нікого.